все на світі сповнено творцем. І все, що здійснюється за задумом людським, аж до нікчемних подій, є, по суті, думкою Бога. Так вчив один з найбільш видатних вчителів єврейського народу – Баал Шем Тов. Слава Україні! Уродженець села Окопи. Це подільська земля тодішньої Речі Посполитої. Рано осиротів, навчався в Хедері, юдейській релігійній початковій школі. Служив помічником Мелемеда, тобто вчителя, та сторожем синагоги. З ранніх років виявляв неабиякий потяг до природи та духовного споглядання і усамітнення. З 18-ти мандрує Галичиною. 7 років провів в Карпатських печерах, де постійно молився, вивчав кабалу та проводив обряди умивання. З 36 років Ізраїль бен Елізер подорожує землями Поділля та Волині, зцілюючи сотні мирян заклинаннями, амулетами та травами. Як наслідок, за свої здібності кабалиста-цілітеля отримав ім'я Баал Шем, той, хто володіє іменем Бога. У 1740-му Баал Шем Тов разом з учнями оселився у Меджибожі, звідки заснований ним хасидський рух стрімко розпочав поширюватися серед юдеїв Речі Посполитої, Австрійської та Російської імперії. Нехай людина завжди перебуває в доброму настрої, нехай думає та вірить, що Бог знаходиться завжди з нею та охороняє її. Що від волі Бога залежить у будь-яку мить знищити цей світ або відтворити його. А тому тільки на Бога потрібно сподіватися і тільки його боятися. Це правило є вірним для будь-яких часів, особливо для тих, які сповнені болем, стражданням та відчаєм. Баал Шем Тов. Слава Україні!